Коли мова йде про питання здоров'я владики митрополита Володимира, очевидно, що це є питання особисте, делікатне, яке відбувається на внутрішній модель управління цією церквою. І це є їхня внутрішня справа, але хочу сказати, що ми справді намагаємося підтримати митрополита Володимира, якого я особисто знаю, мав нагоду його відвідувати, і ми справді молимося за його здоров'я, а відтак молимося за те, щоб Українська Православна Церква разом із своїм предстоятелем мужньо пережила цей період. Коли мова йде про певну тенденцію передавання у власність певних культових споруд ті чи іншій конфесії, я вже неодноразово висловився на цю тему, це не можна робити, фаворизуючи тільки одну конфесію. Тому що і католицька церква, і православна церква була покривджена в часи комуністичного режиму. Однозначно я висловився проти того, щоб такі культурні пам'ятники можна було передавати, скажімо, на власність, не слухаючи голосу церков, зокрема Всеукраїнської ради церков. Бо інакше це створює дуже нездоровий образ церкви у суспільстві, зокрема, коли хтось хоче використовувати певні адміністративні засоби, ресурси тиску на суспільство, і таким чином, скажімо, створює справді дуже нездорову дискусію довкола цього питання. Очевидно, реституція церковного майна має відбутися, але в діалозі, в відкритому діалозі між церквами, для того, щоб не створювати міжконфесійної напруги.